І на останок випуску новини спорту. Спортивні баталії на березі Дніпра. Черкаси вшосте приймали відкритий кубок із пляжного регбі. За головний трофей змагалися команди з Черкас, Сміли, Кременчука та Києва. За протистоянням спостерігали наші кореспонденти. Штовханина, удари та карколомні падіння. Кубок Черкас із пляжного регбі у самому розпалі. За перемогу змагаються 5 команд із різних куточків країни. Серед фаворитів – традиційно спортсмени зі Сміли. Їх принципові суперники – черкасці. Саме тут, кажуть організатори, регбі розвивається без усілякої підтримки. В Черкасах це взагалі унікальна ситуація, де в Черкасах виросла просто за счет ентузіастів, людей, яким дійсно сподобався цей вид спорту, вони організувались і зараз мають команду. Я хочу сказати, що в Україні ніде такого прецеденту не було. На піщаному майданчику дві команди по 5 осіб. Головне правило – передавати м'яча лише назад, по тому занести його в залікову зону. За кожна така команда отримує одне очко. Та зробити це надзвичайно важко, кажуть гравці. Усе через постійний потужний фізичний контакт. Преодоление себя, где-то что-то каким-то ребятам бывает неудобно, больно, контакты, там, ну, это все командная игра, то есть мы находимся друг с другом, общаемся. Регби – игра, которая заставляет думать, этим она как бы нам и нравится. Остання гра і перші результати. За підсумками ігрового дня володарем Кубку Черкас стає збірна «Бастіон» з Кременчука. Команда не програє жодного матчу та вдруге поспіль оформляє у Черкасах перемогу. Срібло та бронза дістаються двом збірним зі Сміли. Черкаські ж регбісти фінішують четвертими. Вікторія Хамаза, Вікка Спорт.